Розпалив піч та ліг спати. 68-річний буковинець заснув на печі, після чого та нагрілась, і від сильної температури постільні речі буковинця загорілись. Відчувши, що його щось обпікає, господар будинку прокинувся та викликав рятувальників. На момент прибуття рятувальників площа пожежі складала 40 квадратних метрів. Чоловік не потребував госпіталізації, він відмовився від того, щоб госпіталізували медики. Будинок був врятований, там було пошкоджено лише перекриття будівлі і речі домашнього вжитку, які були в кімнаті. Також ще горіло два автомобілі. В Чернівцях на бульварі горів автомобіль, там причина ще встановлюється. І ще в Вижницькому районі горів автомобіль, там наших пожежників не викликали.